Мене звуть Сергій Хилевич. В закритій спільноті я ХІЛМАТРАЦ. Тема мого докладу – використання систем роботів та контроль за ними у практиці GameDev. Скажу відразу, можете переривати мене в будь-який момент, можете задавати будь-які питання, і навіть якщо мої відповіді або тези здаються вам провокативно, то можете кидати в мене капцями. По-перше, для настрою я вам зараз запропоную передивитися коротенький кліп. Один момент. Коротенький кліп, котрий дає змогу вам відчути, що таке різниця девелопменту роботів у геймдеві та стандартна корпоративна практика. Це фрагмент зі старого фільму «Big» з Томом Хенксом у головній ролі. Transformers hold 37% market share, and that we are targeting the same area. I think that we should see 1/4 of that, and that is 1/5 of the total revenue from all of last year. Thank you. Any questions? No, not for me. Yes? Yes? I don't get it. What exactly don't you get? It turns from a building into a robot, right? Precisely. Well, what's fun about that? This is the case. Питання, коли ви намагаєтесь зробити роботів у геймдев, перш за все, ви повинні самі собі відповідати, що в цьому цікавого, що в цьому веселого, як від цього отримати фан. Це перший поінт для того, щоб почати нашу екскурсію у роботи в геймдеві. На цій презентації ви бачите трохи дивних людей. Питання до аудиторії. Що в них спільного? Фан. Вони хвастаються. Як за костюм. Три роботи. Прикольно. Ну є дивне. Все дуже добре, але можна мені відповісти? Чи є ще? Трохи є. Всі ці три персонажа з комп'ютерних ігор. Всі три. Ви бачите, що тут персонаж з Фоллауту, тут персонаж Warhammer 40 тисяч і мій. Найулюбленіше – це українська розробка «Сталкер» – екзоскелет. Тобто, насамперед, зараз тренд у розробці ігроіндустрії такий, що окрім PC-шної платформи, обертів набирає рух, зветься LARP – Live Action Role Play. В чому його сенс і в чому його така привабливість? Live Action передбачає живе участь актора. Актор. Тобто це не артист у загальному розумінні, а саме людина, жива людина, котра має виконувати якісь акшени. Від цього, власне, акшену і є весь фан. Тобто є сумісні такі собі види діяльності, як РПГ. Ось там з акшеном дуже-дуже ніяк. Але в ларку ми можемо битися, ми можемо стріляти, ми можемо навіть ось врага закопати. І це все, в залежності від сеттінгу, дає свій фан. Більш того скажу, LARP дуже популярний у девелоперів, бо людина, котра сидить за компом майже добу, рішає якісь там задачі відривні від життя, дуже добре отримує фан, коли йому не треба сидіти за компом. І, перш за все, він може зробити в ларпі те, про що він мріє, сидячи за компом в офісі. Якщо ви мрієте закопати свого начальника в дійсності, ну, це трохи важкувато. Але якщо хтось буде відігрувати якийсь там характер, схожий на вашого начальника, і ви будете гратися в ньому ларп, вбиваєте, закопуєте, строїте проти нього інтриги. Тобто ви зможете реалізувати всі свої надії, сподівання, тайні страхи саме у цій діяльності. А потім повертаєтесь на роботу і просто неперевершено себе відчуваєте. Чому? Бо у вас не сидить це вже от якісь фрустрації, котрі ви накопили за весь час. Тому, на моє сміливе уявлення, хто там спілкується з цими кроватками, так? При загальному обсязі 10-15% від всесвітнього ринку ігроіндустрії, LARP має посісти десь 2,2 мільярди ревеню за рік. Але наш челендж перший. У чому? Цю ревеню ще ніхто так і не зробив як індустрію. Тобто це тільки стартапи, це окремі проєкти, це те, що не вважається ларпом, таке інше. У цьому перший челендж. І так, як я сказав, ми маємо справу ігрову індустрію, але тут чомусь ми бачимо, що в цій індустрії мають працювати рішення, котрі розробили для себе військові. Я вам скажу так, якщо говорити про те, хто скільки грається, то за військовими це треба ще їх доганяти. Бо в них іграшки такі, що вам навіть і не снилося. В них цілі такі, тобто постанови, що ви навіть собі уявитимете. І головне, рівень їх розробок, а я маю на увазі саме ДАРПу, так, то правильні військові. Правильні військові працюють з ДАРПою, неправильні військові працюють з якимись лівими постачальниками. То рівень їх військових там від футуристичності буквально на півшагу. Тобто, і одна з цих військових розробок – це концепт C4ISR. Тобто, Command, Control, Communication, Computing and Intelligence. За основу розробки ігрових була взята військова основа. І, як не дивно, це спрацювало. Маю сказати ще плюс військової доктрини, вона мультидоменна. Тобто військові в своїй військовій діяльності вже допетрили, що не треба розробляти систему окремо для кожної середи використання. Тобто море, космос, кіберпростір, повітря та земля. Вони знають, що є компоненти системи, котрі без проблем роблять незалежно від енвайрменту. Але має бути адаптація. Тобто компонентів між собою та специфічних компонентів для кожної енвайрменту. Ось цей концепт саме я і поклав в основу моєї презентації, і ми підемо, скажімо так, не системне взагалі, а дійство як геймдизайн, роздивлятися з системної точки зору. Перший. Command. Челендж. Мені потрібні 2 добровольця. Будь ласка, прошу. Ще один, будь ласка. Прошу. На вашому прикладі я маю пояснити, в чому сенс використання командної платформи. Будь ласка, ви згодні бути командною платформою? Будь ласка, ви згодні бути елементом командування? Добре. Тоді челендж. Будь ласка, як до вас звертатися? Юрій, станьте... Елемент платформи. Так. Станьте до мене. Так? І поверніться ось цю сторону. Так? А тепер завдання для командної платформи. Щоб елемент керування дійшов до стіни, підійшов до камери та повернувся в зворотньому напрямку. Але я тупий. Це так. Ви маєте давати йому тільки команди одним словом. Він більше не розуміє. Прошу. Вперед. Вперед. Умова виконана. Вперед. Ні-ні. Це нормальна команда. Стоп. Праворуч. Вперед. Стоп. Розвернись. Розвернись. Все. Одна команда. Вперед. Стоп. Ліворуч. Вперед. Стоп. Все, завдання виконано. Поаплодуємо. Ні. А зараз трохи інші умови. Будь ласка, підійди до мене. І стань отак. Ні-ні-ні, трохи отак. Ось так. А тепер теж сам. Одним словом. Одним словом. Ти маєш віддавати команду. Ти командна платформа. Все. Стоп. Це 2 слова. Ти ігноруєш цю команду. Обертайся. Обертайся. Ні, ти мав виконати команду стоп негайно. Добре. Повторь, будь ласка. Давай. Обертайся. Стоп. Прямо. Ну, на цьому ми припинимо. Дякую. Я вас поздравляю з вашим першим ларп. Ви вже ларпери. На цьому простому прикладі ми бачимо функцію командної платформи. Тобто вона не тільки адаптується до виконавця, вона ще має адаптуватися до умов простору. Та головне, що було вирішено, я майже не сподівався, це таймінг. Тобто, пам'ятаєте, так? Він почав обертатися, і команда таймінгу не пройшла своєчасно. Лаги. Так, так. Ми потім скоригували ситуацію і побачили, що це спрацювало. Тобто, задачі командної платформи – це перетворювати комунікації з роботом на більш сприятні для людини. Це не завжди мають бути вербальні людина може оперувати роботами усіми засобами, котрі їй доступні. Друге, це майже зворотньому обліку. Людина не може посилати бінарний код робоплатформи. Ну, хтось може? Зразу. Оп. Ось як Крістина Локі взяла так трубочку і по протоколу V34 хендшейком зразу. До речі, вона зря це ж зробила, бо та Nokia, з котрою вона розмовляє, вже має цей довгий протокол. Ось. І третє, платформ – це командний огляд. Тобто, якщо ви беретесь керувати роботом, так, і ви платформа, так, ось у вас є система координат, але вона не має бути статичною. Я можу пройти цю систему координат, вийти в іншу систему координат, перейти в інший простір чи в іншу середу, і там буде своя система координат. Ось цьому я наголошую, що коли ви розробляєте робота, відразу розуміти, як з ним командувати, хто з ним буде командувати, чому будете командувати. І робити цю адаптацію. І ще головне, команда-платформа – це те, що тримає сценарії, скрипти, сетапи для вашої виконавчої системи. Я не кажу, що це має бути робот. Ні. Це може бути і робот, і людина, і якась середня система. До практики. Ось на цьому скріншоті відображена перша українська команда-платформа, розроблена виключно українськими виробниками, котра була використана в реалізації GameDev. Я доповідав про цю платформу на міжнародних конференціях, і після цього фантазери мене назвали фантастиком, бо вони не повірили, що власне іграшковий девелопмент можна відтворити таким чином, щоб бачити все поле зору. Сказати, що це роботизація, ще ні. Але ця платформа вже підтримує автоматичні скрипти. Ця платформа вже підтримує обробку дезінформації між користувачем та виконавцем. І тому, коли я кажу про челенджі при розробці командних платформ, це перш за все LBS – Location Basin System. Не чую свисту тапок. Хто ще не чув про систему координат, про геопозиціонування, у кожного на мобілці GPS? Може, ви мені хочете сказати, що це все розроблено аж до не можна? Моя теза – ні. LBS ще. Навіть, я скажу так, є дуже-дуже гарні такі зацепочки, там, затравочки, там, оце можна зробити, але це ще не зроблено. Не зроблено в форматі того, що існуючі Location Basin Systems підтримують в гарному стані ігрові платформи. Тобто, нас не цікавлять там масштаб 25 метрів, нас не цікавить лейтенці десь 10-15 секунд, а це краще на даний момент. Нас не цікавить прив'язка до однієї системи. Тобто, це челендж для розробки командної платформи під LARP-івент і геймдизайн. Здесь мы понимаем как ограничение физики, извините, у нас есть скорость прохождения сигнала в среде. И она не может быть выше скорости света, ну извините, guys, здесь мы просто столкнулись с нашим ограничением. Таке питаннячко. 50 мілісекунд, це много чи багато? Це дуже багато. Для нагруженого сервіса це дуже много. Ну, але виконати передачу геоінформації за 50 мілісекунд – це реально? принципі, да. Просто це треба зробити. Ну, 50 мілісекунд – це взагалі чарівна цифра, бо вона родилася ще з того часу, коли телефонія стала цифровою. Для того, щоб відтворити голос людини в цифровому форматі, ви маєте сканувати його з частотою 50 мілісекунд. Це майже як 25 кадрів в секунду. Тобто, якщо ви будете це робити повільніше, людина це вже почує. Ось чому... Але не бажав говорити стільки слів. Отже, 50 мілісекунд на геопозиціонування, ну, це ідеал майже. Але приблизиться від того, що існує зараз, до цієї цифри, ось це челендж для того, щоб ігрові платформи вже почали дійсно майже продуктове існування. Ну і тут, скажімо так, я не дуже лютий розробник кода, так? Але просто інформація до вас. Є двовимірні платформи, є тривимірні платформи. Для геймдизайну цікаво і те, і те. Є інформація, яка повинна бути відображатися в двовимірі, але масштабно, масштабуюча. Є інформація, яка повинна відображатися в тривимірні, але для меншої кількості об'єктів. І оці тривимірні позиціонування на сам час – це другий дуже великий челендж для платформи. Бо якщо ця технологія буде реалізована з точки зору аутдору, тобто ви всі бачите роботи в лабораторії. Да? Мій колега доповідав вам, що умови лабораторії і умови реалплею – це зовсім різні умови. Так ось, нас цікавить. Лабораторні умови теж. Бо відтворити ігрове пространство у якоїсь аудиторії чи якомусь закритому сетапі теж можливо. Але умови для геопозиціонування зовсім інші. І третє, що те, що ви можете повісити на робота, ви не можете повісити на всі об'єкти. А об'єктна модель ігрового світу, вона майже безлімітна. Ви не можете дизайнерам сказати, оце ми робимо, оце ми не робимо. Чи зроби свій світ під наш сетап технологій. Дизайнери геймдеву, вони такі люди творчі досить. Але це можна зробити, кооперацію з ними навіть у цьому сенсі. З командною платформою закінчили? Окей. Далі перейдемо до моєї найулюбленішої серії Джеймс Бонда. Це Tomorrow Never Dies 97-го року, коли він, керуючи роботизованою BMW з мобілки, там розмітав по гаражу кучу злодіїв. Я скажу так. Це моя найулюбленіша сцена, але навіть через 20 років з тими засобами, що в нас є, вона ще не досяжна. Поправте, якщо я не правий. Tomorrow Never Dies 97-й. Зараз почнемо. Ось. І, скажімо так, щоб підтвердити слова колег, котрі до мене. Ось вам real true story. Ваш колега, девелопер, гарна компанія, сильний бекграунд, там... А? Глобалочик. Чи це не ваш колега? Ми з ними не дружимо. Але він взявся, так? Як так? Я ж розробник, я все знаю, я все можу, ось платформи, ось таке інше. І зробив таки собі підводного дрона. Але, як на мене, як геймера, та, у мене десь в 75-му була німецька іграшка, теж підводна лодочка. І вона могла занурюватися, коли я хочу, і впливати, коли я хочу. Ця система ні. З Arduino, з платформою керування на Андроїд, з гіроскопом, з рухливими. Вона, скажімо так, занурювалася доти, доки могла занурюватися. Тобто автор не зміг її автоматично вверх, вниз, вверх. Я ж не кажу там про усю моторику підводного човна. Йому треба було камінь прив'язати і баласик. Ну, скажімо так, якщо тапки в мене не летять, я скажу, як інженер, так, системщик. Хлопцю тут не вистачало прості речі, які знав ще Леонардо да Вінчі. Баласту. А якщо б він зробив його керованим, то оця вся його пляска з цими двигунами, вона просто от на девелопменті в рази б спростилася. Тобто, мої колеги вже вам доповідали, для розробки платформ одного контролера замало. Тобто, треба розуміти середу, треба спілкуватися зі спеціалістами, системщиками, котрі володіють принайменш математичною моделлю того середовища, де ви бажаєте робити свою роботу. Як просто системний інженер, я кажу, ну цьому хлопцю повинен бути гідростатика і гідродинаміка. Берете дві книжки, в нього все прекрасно працювало. Ось, ми перейшли до контролерів. Ця тема майже усім відома і майже вже заїжджена, бо вони виконують основні функції керування роботами. Але моя теза така. Контролер is never stand-alone device. Навіть якщо ви його зробили офлайновим, це не значить, що ви його один раз прошили і на цьому все закінчилося. Ось вам приклад живий геймдев, коли ігрові елементи, як то Гейгер, щотчик Гейгера, він рахує ігрову радіацію. Це нереальна радіація. Це ігрові умови, ігровий environment. І на двох контролерах один з ця платформа зроблена на Андроїді, ця зроблена взагалі на Cmod Logitech. І ось вгадайте, котра з них має більший ігровий ефект. Ну, оце Android. Хто вправо, хто вліво. Право, право, ліво, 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 право. Оця платформа. Значок, що такий є, що це є радіація, вона мала би більше якось айкетчингу, та справа, ну, пейджер та й пейджер. Так, але оця платформа грає вже 9 років, а ця вже 5 років стартує. Чому? Бо оця платформа впливає на геймерів більше, вона більш відмінна від комп'ютерного інтерфейсу. Тому у нас працює правило, що не все те, що мега-мега хайпово, там, перспективно, воно відразу заходить в геймдев. Геймдев – це специфічна середа, де усякі такі ж старі штуки, але з новими мозгами працюють краще, ніж модерна та хайпова. І тут на цьому слайду ось вам загальний вигляд контролера. Ось вам навіть платформа, котра об'єднана разом з контролем. Тобто майже усе начиння – це контроли і два двигуни на привід. Вони можуть бути різні, але я намагаюся вам сказати, не треба фокусуватися виключно на контролерах. Контролери є різні, в них є різні архітектури, є різні умови використання. От. Тут у мене приклади дуже багато і Азури, і СТМ, і Ардуїнка, і РФ зберіг. Все можна використати, під все є фреймворки. До речі, вони в мене переліку в презентації, кому буде цікаво. Тобто контролери ми проїхали. А тепер, ну майже, саме цікаве, що там називають роботами, так? Взагалі, роботами це досить широке поняття, навіть на своєму старті це щось, що виконує важку працю. Але, попереджаю вас, на нинішньому стані розробка роботизованих платформ для геймдевелопменту, ну, десь отак от виглядає. Тобто взяли щось, просунули туди руки-ноги, щось там прикрутили і з цим граємося. І я вам скажу так, це працює. Не треба бути перфекціоністом, щоб запустити ось таку роботизовану платформу. Чи ось таку. Бо це взагалі той костюм, котрий ми бачили на початку, але ось елемент роботизації до нього. Тут елемент роботизації був в системі керування для підтримки, собственно говоря, балансу цього надувної ляльки. Хлопці зробили, але була оператор, котра ходила з джойстиком і підтримувала рухи та цього. А це взагалі кросо сталкера. Бажаєте його завалити, будь ласка, ось сюди поцільте. Але оця тарілочка, це була така роботизація на 12-й рік. Вона могла вирахувати не просто звуки, а звуки попадання аєрсофтовських м'ячиків потрібного діаметру, потрібної ваги, відфільтрувати їх від загальної кількості і вирахувати, щоб цього кровососа посилити, треба було влучити 5 разів за 10 секунд. Гарна річ, там всі були просто в захваті. І, скажімо так, трохи справити враження. Ось вам дракон. Взагалі роботоефект не дуже, да? Дим з ноздрів, але який ефект від користувачів, та я вам скажу більше, це був не єдиний ефект на цій платформі. Коли ви таке бачите вночі сяючими очами, з полум'ям з рота, там цей дим був майже скрізь. Ви не станете мені казати, що ну так собі робот, там людина взагалі, там оператор ззаді. Що якщо йдеш після дискотеки? Ті, хто йшли з кабаку, бачили це, поверталися, йшли в зворотній бік. Так, я маю трохи пришвидшитися. Комунікації. Так? Ми вже казали про середу, ми вже казали про пінги. Да? Мем всього інтернету, пінг World of Tanks. Так? І, скажімо так, фактори, котрі впливають на має виконувати комунікація, представлені тут. Я просто хочу вам запевнити, любі друзі, не треба в усіх взагалі рішенням всувати TCP/IP та Wi-Fi. Ну, є рішення, особливо в роботизації, де це ну, майже неприємно. Але я хочу вас звернути увагу, що є спеціалізовані протоколи для машин-ту-машин спілкування. І якщо ви будете використовувати стеку в них, якщо ви будете використовувати вшиті там протокольні можливості, ну, у вас челенджі для розробки залишаться саме на контент, а не то, як там з допомогою таймерів чи чогось ще синхронізувати чи виставити таймінг на цих платформах. Скажімо так, тут представлені SDK під ці з них. Хочу звернути увагу на це. Це SDK для 4G Internet of Things. Тобто, якщо у вас стає задача зробити щось майже геоглобальне, так? В телекомунікації вже спеціально розроблено стек протоколів, котрі мають підтримати ваші розробки. Тобто, як працювати з стільниковим оператором, при цьому там не розказувати друг другу казки. Ви приходите і кажете, будь ласка, от ця платформа, дайте туди доступ, там, дайте credentials і все. І пишете API собі під це. Окремий список машин to human. Всі використовують меседжі, там дуже хайпова тема, таке інше. Там в мене взагалі голова від нього болить. Але всі намагання перетворити підтримку хоч якогось ігрового процесу через новітні месенджери зазнали невдачі. І саме це має бути челенджем для вас, тобто для розробників. Чи знайдеться хтось, хто зуміє якось оцей потік слів зробити більш коригованим, більш адаптованим для А. користувачів, Б. адміністраторів. Тобто від цього спаму, флуду, я взагалі ці месенджери називаю бізари. Це древня така платформа, де була кількість флуду така, що я гадав, що там весь флуд і залишився, але ні. І окремим питанням стоїть спілкування, коли замість чату людина-людина має бути реалізовано чат машина-людина. Тобто всі говорять про ботів. А я питаю, а де, власне, хоч один бот, який спілкується з механізованою чи якоюсь ще платформою? Згадайте наш приклад з командною платформою, так? І вам стане зрозуміло, до чого це. Саме цікава річ – комп'ютінг. Тобто ми пройшли Command, Control, Communication, зараз четверта C – Computing. Це моя сцена, яка ілюструє, власне, сам процес будування цих конверсейшн. Герой Бред Дауф, звертаючись до чужого, тоді сказав, як ми швидко вчимося. Тобто, намагаючись працювати з платформами машин learning в тому сенсі, будьте готові, що якщо ви правильно зайдете, вона буде поглинати необхідну інформацію дуже-дуже швидко. І результати будуть майже непередбачувані. Але скажу так, для геймдеву це О. Тобто непередбачувані результати для стандартного деву, а для геймдеву це не багатофічі, працює 80% випадків. Власне, що таке машин лернінг для геймдеву? Ось ви бачите дві популярні ігрові платформи PUBG та World of Tanks, де вже десь років 5 аналітики збирають статус з серверів і строять тактичні схеми, там, концентрації гравців, концентрацію гравих елементів. Тобто в них це робиться простіше, бо є метамодель гри, і там взагалі просто береться апи і вся їхня інформація. У ларпі, тобто в живій грі, це робиться трохи складніше. І тому, хто це зробить, перш за все, мають бути дякувати великі дяді. Чому? Тому що якщо ви навчите машину платформу керувати грою, це для них відразу відзначає гроші. Тобто вони мають знати, що таке гра, як вона працює і що означають використання грошей для цього. Зараз, секундочку. Буде дуже фановий момент. Я навіть зроблю його трошки більше. Сорі. Це фреш. Ну, будемо сподіватися на місцевий Wi-Fi. Це вам... Сам толкініст. Це благородний Warhammer, до речі. Теж одна з популярних ігрових франшиз. Ні, не Warhammer, Warcraft, перепрошую. Тобто, скажіть мені, будь ласка, хто скільки ігрових акшенів порахував за цей ось 40-секундний ролик? Тобто, я бачив там механічне ураження, магічне ураження, я бачив магічне перетворення. Так, да? Якого? Я думаю, там хімічне ураження перед собою все. Думка невірна. Це була суха гра. Тобто усі ці люди тверезі, я вам гарантую. Та не дуже. Там десь 350 гравця. Ні. Десь витрати одного гравця на цю гру були $350. Це... Ну так, це немало, але... Тобто... Питання до машин лернінгу. Навчити? Навчити машинку чи робоплатформу ось так ось. дивитися на все та фіксувати оце це. За 40 секунд десь 50-70 акшонів. Це одне з теж ключових челенджів геймдева, бо дуже багато не бажають вкладати в цей бізнес саме тому, що інтеракшени дуже-дуже повільні. Дуже коротенько. Блокчейн. Хайпова тема, там все, курси, таке інше. Але я скажу так, у нашому проєкті зараз один розробник блокчейна стоїть та пилить роботизовану платформу псевдогіганта. Тобто на рівні розробки, розробка оцих фінансових технологій, то така нудота, що він прийшов до нас в ларп і займається там майже напильником. Але це ще один виклик для тих, кому подобається рахувати гроші. Бо майже усі проєкти працюють з економікою. Майже в усіх проєктах є власна валюта. Але коли я подивився Best Ethereum Games, це щось страшне. Я відчув собі 80-х. І крім цього, челендж від розробки блокчейну для ігор – це монетизація ігрових атрибутів. Власне, ніхто зараз толком не знає, скільки вони коштують, як вони мають кошти, який в них спрос, яка в них історія. Тобто монетизація ігрового процесу з блокчейном значно інвестиційно привабливіше, ніж без нього. Тобто, звісно, це ж хайп. Ну, але, власне, я не дуже люблю хайп, але я люблю реальність. От ви назвіть мені, люблю хайпову тему, і я вам скажу, наскільки вона працює в реальності. І майже закінчення, але вже готуйтеся. Ми поговоримо про доповнену реальність, чи зміксовану реальність. Дивимося. А це як це було насправді? Тобто, скажімо так, всі там можуть щось за маркетинг, так і інше. Ігрова індустрія, саме ларп, готовий до впровадження доповненої реальності, як ніколи. Майже усі теми, усі сетапи, усі мувінги. Просто зробіть нормальну командну платформу, поправте ЛБС, залінкуйте об'єкти разом з гравими. І це майже шлях до успіху. Дуже коротенький. Я тут мав взагалі перформанс влаштувати, але мене переривають. Штучний інтелект. Скажу так. Я не бачив ще теми, яка б, власне, на мою системну точку зору, мала вирішуватись задачами штучного інтелекту. Але просто Westworld, HBO, подивіться, перший сезон. І там ви побачите то, від чого ларпера просто ось в мене, як системщика та аналітик, я можу вам взяти перший сезон і просто по юзкейсам розписати, де, як, в якому випадку повинен працювати штучний інтелект. Бо там повністю описаний, майже фантастичний ігровий бекграунд. Там є і контролери, там є роботизовані системи, там є система керування комунікації такі, що там через зрачок ока працює взагалі. Але це перший раз, коли я бачив, що інтелект, котрий аналізує психологію персонажів та адаптує під них психологію роботів, оце було майже Unreal. Я скажу більше, є така група Nordic Lab в Швеції, там отримують таке собі фінансування. Вже 20 років вирішують задачу, як моделювати психічний стан людини через лад, по-європейськи. Але, з моєї точки зору, саме ця задача має бути вирішена саме через штучний інтелект, котрий працює зверху машин-лернінгу, бігдати, діп-лернінгу і багато ще чого. Тобто, якщо ви мене бажаєте спитати, як зробити штучний інтелект в GameDev, прошу. І останній слайд. Ось зараз можна там взагалі. Зліва, так? Google, Car, Self-Driving, таке інше. Tesla. Is it complete self-driving? Так. Я маю висловитися своє розочарування цими гігантами IT-індустрії. Тобто, на мою точку зору, вони мають дуже-дуже великий плюс. Вони серйозні. Вони дуже-дуже-дуже серйозні. Вони підходять розробки так серйозно, що просто. На мою власну думку, їх великий-великий мінус. Вони дуже серйозні. Розумієте? Вони настільки серйозно підходять, що цей процес вже виливається в те, що от розхайпована їхня тема вже має бути перехайпована, щоб розчарування користувачів не вилилося там в демарші. На мою точку зору, візьміть сетап, наприклад, Pixar Cars, так? Візьміть там якусь територію безпечну, візьміть основне моделі з характерами, розумієте? І стройте атракціон з машинками, як у нас колись там на електроприводах каталися в парці. І ось всі ці моменти, котрі виливаються в хайп, ой там, Google машина зазнала аварії, там у Tesla щось зробили. З точки зору ігрового девелопменту, це не баг, це фічер, це фан. Тобто, коли ви граєте з машиною і несподівано перевертаєтесь, ну то і що? Там ви закріплені, таке інше. Якщо ви бажаєте стикнутися з ким-то в ігровому інварменті, о, сподобалось, ну де б я ще зміг когось протаранити прямо на вулиці? Да? Щоб не платити потім за машину. Ось. І, скажімо так, розробляти ці важкі, класні, там, хайпові, передові технології через гейм-девелопмент, на мою думку, значно проще, легше і менше ризику. Бо кожний гравець підписує на бумагу, що там знімаю всі умови до організатора. Ну і, скажімо так, гейм-девелопмент – це не якийсь закритий клуб. У нас в Україні, насамперед, ведеться дуже активна розробка цих всіх штук. Коли мені показали інформацію з Technical Desk, Комікона в Сан-Дієго, я думаю, ну все, мене зараз, блін, принижують таке, що… Да нічого. Взагалі. Тобто я почитав рівень розробок ларперів в Силиконовій долині і розробок в Україні. О! Це Силиконова долина. Тобто підтримати українських розробників, вони дійсно фанатичні, вони дійсно ведуть гарні теми. Але, скажімо так, є бажання потримати на гік-рівні. Тобто щось ввечері собі трохи попилити. В GameDev це працює. Є бажання попилити щось трохи типу стартапу. Да? Може там якийсь менеджер вам скаже, а хлопці, а давайте ми пограємося з цими диваками і подивимося без ризику для компанії. Теж добре. Бажаєте зробити це в якості proof of concept, коли ця ваша розробочка має бути обкатана на клієнтах, але ці клієнти не повинні до вас дуже якось так пред'являти якийсь там. І останнє. Якщо ви бажаєте зробити гейм-продукт як продукт, будь ласка, я тут, усю дорогу. Ось лінк на мою презентацію, берете усі матеріали, більш того, там всі перші джерела під кожним слайдом перераховані. От. Взагалі, тобто, але це має бути український продукт. Дякую. Прошу. А де тапки? Я зажадав від вас тапок. Я тут наїжджав на силиконову талину, але дасте мені отак от піти.